Южницькому хіміку вдома не вистачило одного забитого м'яча, щоб перевести в п'ятий сет двобі з німецьким Штутгартом у Лізі чемпіонів. У складі чемпіонок Німеччини виступає 4 американки, бельгійка, нідерландка, хорватка, шведка та туркеня. А у хіміка лише українки, переважно вихованки клубу. У першому сеті господарки боролися на рівних, але поступилися 22-25. У другому занадто відпустили суперниць 16-25. Третій сет залишився за чемпіонками України 25-22, а в четвертому вони вели 24-20. Але не зуміли реалізувати 4 сетболи. І у підсумку більш досвідчені німкені перемогли 3-1. Стабильности Вити иногда не хватает, да, какой-то, в каких-то моментах мы имеем, допустим, прием, но не можем реализовать атаку. Иногда бывает, мы с худшего приема лучше забиваем мячи, да, вы видите, что бывает, срывается прием, мы просто его подбиваем и забиваем мячи. Не знаю, будем работать над этим, это концовка, и нужно, наоборот, усиливать свои действия и стараться минимизировать ошибки. Наступний матч у Лізі чемпіонів «Хімік» проведе 23 січня в Лодзі з чемпіоном Польщі ЛКС. А наступна домашня гра в цьому турнірі відбудеться 4 лютого. До Южного приїде переможець Ліги чемпіонів 2019 італійська «Новара».